Сьогодні середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Велика Британія підтримує концепцію Кримської платформи. Про таке повідомила посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс під час зустрічі з першою заступницею міністра закордонних справ України Емінія Джепар. Сімонс заявила про готовність на подальші консультації з цього питання, додавши, що Велика Британія залишається відданою захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Говорили про підвищення уваги міжнародної спільноти до кримського питання, а також бачення української сторони щодо створення та роботи Кримської платформи в умовах погіршення ситуації з правами людини в окупованому Криму та мілітаризації Росією Азовсько-Чорноморського регіону. Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону 3 листопада має намір винести вирок фігурантам красногвардійської групи кримських татар у так званій справі про тероризм. Очікується, що напередодні 2 листопада незаконно арештовані виступлять з останнім словом. Окупанти мають на меті визнати кримських татар винними у злочинах, які вони не скоювали, і відправити їх до колонії. Рустема Мірусінова на 18 років з обмеженням на 1,5 року нагляду, Арсена Абхаїрова на 15 років, Ескандера Абдулганієва на 16 років. Мы всегда настраиваемся и работаем на оправдательный приговор. Из практики мы видим, что такое бывает практически никогда. То, что он будет обвинительно, это скорее всего. По срокам это уже будем смотреть 3-го, будем слушать. Прокурор запросил очень большие сроки. Иллюзий мы не питаем. Позицию подзащитных будем узнавать. Если не будет оправдательного, то, конечно, будут, скорее всего, обжаловать. У лютому 2019 року в селищі Октябрське Красногвардійського району Криму окупанти обшукали будинки, а потім затримали 3 кримських татар. Мова йде про Ескандера Абдулганієва, Арсена Абхаїрова і Рустема Мірусінова. Їх безпідставно звинувачують в тероризмі та участі в Хізбут-Тахрір, організації, забороненої в Росії. В кінці січня Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону почав розгляд так званої справи красногвардійської групи. Чоловіків незаконно етапували в Росію. Дерева як терористична загроза в окупованому Севастополі оголосили війну хвойним. На площі повсталих викорчували більше 10 ялин і туй. У решти дерев максимально проріділи крону і обрізали нижні гілки. Вся їхня провина в тому, що росли вони біля окупаційного управління поліції. Силовики їх знищення пояснили антитерористичною необхідністю. Дерева заважали окупантам оглядати територію. Крім цього, частина громадського скверу, який прилягав до будівлі окупаційної поліції, огородили парканом. Рекордна кількість смертей та хворих – 7474 випадків COVID-19 діагностували за останню добу в Україні. 165 хворих померли від ускладнень. Пацієнтами з коронавірусом зайнята вже ледь не половина ліжок, виділених під лікування хворих з цією хворобою. Голова МОЗ зазначив, що 2 тижні тому регіони отримали розпорядження перепрофілювати по 2-4 лікарні в кожній з областей під пацієнтів з коронавірусною хворобою. Якщо в квітні місяці в нас було близько 12 тисяч ліжок, теоретично готових до прийому хворих на COVID-19, то зараз ми говоримо, що ми здатні довести, вже довели цей показник до 40 тисяч, майже 40 тисяч, які вже включені в лікарні боротьбу з COVID-19. Але максимальна кількість може бути 52 тисячі. Чим обумовлена ця максимальна кількість? Бо наша медична система, вона не гумова, в неї є межа. В окупованому Криму рівень захворюваності COVID-19 з серпня виріс втричі. Найбільша кількість хворих зафіксована в жовтні. За рівнем захворюваності серед міст лідирують Сімферополь та Ялта, також значний приріст спостерігається в Євпаторії. Окрім цього, в столичній психіатричній лікарні номер 1 зафіксували спалах коронавірусу – 81 випадок. Половина з них – медичні працівники. Тільки за минулу добу на півострові зареєстровані 316 випадків коронавірусної інфекції. 4 людини померли. Окупанти минулої доби 4 рази зривали тишу на Донбасі. Біля Водяного по наших позиціях гатили з автоматичного станкового гранатомета, а неподалік населеного пункту Піски ворог використовував ручний протитанковий гранатомет. Окрім того, ще 2 факти порушення режиму припинення вогню зафіксовано на ділянці поблизу Шумів, де у вечірній час противник відкривав вогонь із підствольного гранатомета. Тим часом спостерігачі ОБСЄ виявили майже 200 одиниць озброєння окупантів. Це 100 танків, самохідна артилерія,
зенітно-ракетні комплекси. Вся ця техніка розміщена за межами виділених місць зберігання в непідконтрольних урядові районах Донецької та Луганської областей. Від початку поточної доби 28 жовтня порушення режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації задокументовано в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід». Так, неподалік Водяного зафіксовано кілька пострілів зі стрілецької зброї. Провокативний вогонь не становив загрози життю та здоров'ю наших воїнів, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. Президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган подав кримінальну скаргу на французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» через образову карикатуру з його зображенням. У скарзі, поданій адвокатом Ердогана до прокуратури Анкари, відзначається, що образливий контент є кримінальним наклепом, який не підпадає під дії свободи слова. Раніше прокуратура Анкари почала кримінальне розслідування щодо керівництва «Шарлі Ебдо» за образу президента, що є правопорушенням згідно з турецькими законами. «Шарлі Ебдо» зобразив на передовиці Ердогана, який сидить в кріслі у білизні, тримає напій, а іншою рукою задирає жінці традиційний мусульманський одяг і вигукує при цьому «пророк». Журнал таким чином відреагував на напруженість у відносинах Франції та Туреччини через висловлювання Ердогана на адресу Еммануеля Макрона. Президент Туреччини заявив своєму французькому колезі, що йому потрібно лікувати психіку через політику президента Франції щодо мусульманської меншини. Peygamber Efendimizle ilgili çıkan Журнал, який раніше поширив образливі карикатури на пророка Мухаммеда, на цей раз розмістив на обкладинці карикатуру на мою адресу. Видання, яке опустилося до аморального рівня образи пророка, не варте коментарів. А протистояти образі на адресу пророка, який приніс мир Мекці, Медіні, Азії, Африці, Європі, всьому світу – справа честі. bizim şeref meselemiz. Шана національному герою та символ єдності українців та кримських татар. Пам'ятні поштові конверти до 100-річчя льотчика аса Аметхан Султана пройшли офіційне спецпогашення керівництвом Укрпошти у столичному Кримському домі. 500 000 таких конвертів вже можна придбати у поштових відділеннях України. Над проєктом вшанування національного героя кримських татар працювали Український культурний фонд, Меджліс кримсько-татарського народу та Укрпошта. А дизайн розробляла продакшн-студія нашого телеканалу. Десятки паперових літачків як символ загиблого в небі Аметхан Султана. Вони складені з газетних згадок про льотчика Аса та його нагородних листів. Такою інсталяцією вшановують національного героя кримських татар у Кримському домі. Тут урочисто погасили 4 екземпляри пам'ятних конвертів на честь 100-річчя Аметхан Султана. Загалом надруковано 500 000 екземплярів. На конверті зображений портрет Аметхан Султана та епізод з фільму «Хайтарма». Бойова машина льотчика на тлі Кримських гір. Іменним штампом гасять 4 конверти, які згодом стануть музейним експонатом. Так, дивіться. Дякую. Підписи на конвертах залишають очільник Укрпошти Ігор Смілянський, голова Меджлісу Рефат Чубаров та режисер Ахтем Сейтаблаєв. Він зіграв Аметхана у стрічці «Хайтарма». Від сьогодні ці конверти продаються у всіх відділеннях Укрпошти на всій території нашої країни. З підписами? Ну, з підписами тільки тут. Але я сподіваюся, що певна кількість з них потрапить і до Криму. Бойові заслуги Аметхан Султана беззаперечні. Але кримські татари пам'ятають його як поборника прав депортованого народу, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. Навіть в часи репресій він не віддалявся від народу та був складовою кримсько-татарського національного руху. Він завжди голосно заявляв, що він є кримський татарин. І він вимагає, щоб його народ жив на своїй землі. Він підписував всі ті документи, які виходили з надр кримсько-татарського національного руху. І ми за це його просто, як і кожного героя, як кожного учасника кримсько-татарського національного руху, ми його шануємо, він в нашій історії. І оскільки буде жити наш народ, такі люди завжди вони будуть шановані в пам'яті і сьогоднішніх, і, дасть Бог, майбутніх поколінь.
Знати і шанувати кримсько-татарських героїв мають по всій Україні, впевнений очільник Укрпошти Ігор Смілянський. Аметхан Султан є символом гідності і вірності своєму народу. А його популяризація – ще один крок на шляху звільнення окупованого Криму, каже Смілянський. Ви знаєте, сказали, що в холодній війні Сполучені Штати перемогли за рахунок м'якої сили. За рахунок культури, за рахунок свободи, пропонуючи ідеали свободи. І мені здається, що і Україна разом з кримсько-татарським народом, ми за рахунок такої м'якої сили, за рахунок таких подій, як сьогодні, наближимося до тої цілі, до якої ми всі прагнемо. Тому я ще раз всім дякую і сподіваюся, що 500 тисяч цих конвертів розлетиться і по нашій країні, і обов'язково вони опиняться в Криму. Укрпошта спільно з Меджлісом розробляють ще одну серію особливих конвертів. Їх присвятять кримському спротиву російській окупації, а надрукують наступного року. Владислав Стужук, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться Заман кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.